Урядом України було заарештовано 1,5 мільярда доларів США, які належать оточенню Віктора Януковича. І буквально нещодавно так само наш підрозділ з боротьбою з відмивання коштів арештував 13 мільйонів франків на рахунках в Ліхтенштейні, які належать судді Вищого господарського суду. Проте вони арештовані, але не є конфісковані. І це вже відповідальність Генеральної прокуратури і всієї судової системи країни. Ми повинні разом боротися з корупцією і доводити кожну кримінальну справу до завершення. Саме тому органи прокуратури, Національне антикорупційне бюро і судова система, які є повністю незалежними від уряду і президента, повинні виконувати свою роботу. Той, хто вчинив корупційний злочин, повинен сидіти не під домашнім арештом дома, або втікти з країни перед тим, як його оголосять в розшук, а повинен сидіти в тюрмі. І це відповідальність судової системи та органів прокуратури. Тому що виходить так, що його взяли за корупційне правопорушення, і він саме завдяки корупції вже в судовій системі отримає дозвіл на те, щоб просто втікти від правосуддя. До парламенту внесений закон, який суттєво збільшує розмір застави щодо корупційних правопорушень, для того, щоб ті, хто вчинили корупційні злочини, не виходили з-під арешту і не тікали від правосуддя. Також у вересні місяці парламент повинен проголосувати за закон, який дає можливість конфісковувати і продавати активи корупційних чиновників, так, як це робиться в Європі і в Сполучених Штатах Америки. Тому що 1,5 мільярда доларів, які арештовані, але не конфісковані, могли би зараз піти до державного бюджету для того, щоб збільшити соціальні стандарти, збільшити заробітні платні, будувати нові школи, лікарні і дороги.